почав стрільбу стоячи, спостерігаємо за ним. Нуль робить Дмитро підручний, молодець. Молодець, Дмитро. З одним колом треба працювати. Дмитро, давай, включай свою турбіну, як ти вмієш. А ми тебе будемо підтримувати. Ми і всі вболівальники, які присутні на цьому етапі Кубку світу. Я старався рівно ходом йти, просто Йоханнес дуже сильний. А так, в принципі, по фінішу 37 секунд ходом з однаковою стрільбою. Я думаю, зараз це непогано, враховуючи, що багато в кого виграв, хто... і менше стріляв, так що, думаю, ходом був сьогодні добре, лижі працювало дуже добре. Перших три пострілу впевнено відпрацював, і четвертий чуть поспішив,